Ми бачимо нашарування порід, і 70 мільйонів років тому ці території були під морем. І тут було активне життя своєю флорою та фауною. Це вапнякові породи, вони цінні тим, що тут дуже багато біологічного матеріалу. І, по суті, у цих породах можна побачити, що відбувалося на цих територіях багато мільйонів років тому. Анатолій Ріжко, палеонтолог-любитель, приводить журналістів Суспільного на берег річки Лімниця. Селами перевозить та мединя, що на Калущині. Розповідає, що 70 мільйонів років тому вся територія України була морем, тож роботи вистачає. У вапняних породах з океанічного дна чоловік знаходить найпростіший молюск під назвою белемніт, який ще називають чортові пальці. По суті, палеонтологія в Україні малооплачувана професія, і тому я не розглядаю її як основний дохід. Анатолій має профільну освіту та кілька експедицій за плечима. Загалом в палеонтології він близько 7 років. Каже, основний інструмент в роботі – це знання. Окрім того, потрібний геологічний молоток, щоб відділяти основну породу, та щітки, щоб очищати її. Професійне заняття палеонтологією коштуватиме близько $1000, розповідає Анатолій. Це рюкзак, спорядження, форма та закордонний інструмент. Вартість спорядження для аматорського дослідження, каже, може становити близько 5000 гривень. Анатолій лише відшукує старожитності, очищають та документують знахідки спеціалісти, які переважно працюють в обласних центрах – Івано-Франківську, Тернополі або Львові. Найцікавіша знахідка суто для мене – це морські їжаки. Вони мені подобаються по формі, подобаються по своєму ареалу існування і, по суті, їх найбільше. Найнесподіваніша знахідка – це белемніти. Ми їх знаходили, як відпочивали на пляжі. На річці у місті Івано-Франківськ ми просто їх знайшли в намолі. За словами археолога Тараса Ткачука, знайдену річ оглядають, описують, фотографують та замальовують. Порівнюючи її з вже віднайденими речами, встановлюють так званий відносний вік. Щоб встановити абсолютний вік, зі знахідкою мають попрацювати фізики. По Прикарпаття цікава археологічна зона, тут були контакти різних культур, різних культурних блоків, навіть балканського культурного блоку, середньоєвропейського культурного блоку, східноєвропейського. І якраз на цих землях відбувалися контакти різних людей. От ми бачили там, навіть на матеріалах там, з Козани, наприклад, що є рання трипілля, і в тому ранньому трипіллі ми бачимо культури з Центральної Європи, бачимо культури Закарпаття. Тарас Ткачук каже, що останніми роками державне фінансування польових робіт зменшилось. Археолог каже, що на них витрачають більшу частину грошей, але отримати гранти не можна. Вони передбачені для наукових досліджень або участі у конференціях. Можна ще раз. Ще одна проблема – не всі музеї мають дозвіл на проведення розкопок, зокрема, музейно-виставковий центр Калущини. Його директор Артур Єфремов розповідає, що в місті двічі знаходили археологічні артефакти – у 2015 та в 2018 роках. Перший раз установі вдалося долучитися до розкопок, де знайшли кераміку кінця 17-18 століття. Другий раз дослідження проводили інші спеціалісти. У центрі є кілька стендів із керамікою, притаманною регіону, колекція постійно поповнюється. Є певна кількість колекціонерів, відповідно, деякі речі вони купляють на сайтах, будемо так казати, один з яких є Віоліті. І відповідно, знову ж таки, маючи до нас певний кредит довіри, те, що ті речі, які даруються, передаються до музею, вони дійсно будуть збережені саме в музеї і будуть, власне, певним чином представлені. Дівчина знайшла в себе на городі стару керамічну такий свисток в формі кугутика. І, власне, вона також каже, от я не знаю, що з цим робити, викидати не хочу, я віддам. Потрібно добре, недобре, принаймні будете мати як фрагмент. За порушення законодавчих норм щодо розкопок передбачена відповідальність. Суспільне поцікавилось у Нацполіції, чи покарали когось на Прикарпатті за такі злочини. У відповіді на запит, яку ми отримали, вказано наступне. У 2020 році до ГУНП поступило 2 звернення щодо незаконних археологічних розкопок, а саме на території міста Івано-Франківськ та на території міста Коломия. Однак, вищевказані факти не знайшли свого підтвердження, а тому випадків притягнення осіб до відповідальності не було.
Також інформуємо, що слідчими підрозділами ГУНП кримінальні провадження вказаної категорії протягом 2017-2021 років не реєструвалися та не розслідувалися. Також поліцейські вказали, що проводять роз'яснювальну роботу, аби попередити такі правопорушення. Наталія Олексієнко, Роман Булелик, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Іван-Франківщина.